насправді сталося у Рівному 6 листопада 80 років тому? Була об'ява, що ніхто не має права виходити з дому, крім тих, хто мав явитись на Майдан. Виводили євреїв групами або сказали зібратись на площі Гребні. Чому люди, що визначали культурне й економічне життя міста, покірно виконали наказ? Жертви геноцидів в 99 випадках із 100 не чинять опору взагалі. І надія все ж таки була, що, можливо, нас переселять, можливо, нас вивезуть на якісь роботи. Чому відстань від Грабника до Сосонок перетворилася на дорогу смерті? Хто питався тікати, розстрілювали тут же. Виявлена могила довжиною 100 метрів і шириною 5 метрів, в якій було 17,5 тисяч трупів жінок, чоловіків і дітей. Що ми знаємо сьогодні про Рівненський Бабин Яр? Німецькі документи знищувалися. Ті документи, які оформлялися в радянський час, вони теж були свого роду політично заангажованими. Колосальне злодійство, яке відбувалося на очах у всієї Європи та всього світу. Говоримо про відсутність якихось масштабних зусиль врятувати, бодай дітей. Чому криза гуманізму та моторошні уроки рівненської історії стосуються нас із вами? Ніхто не має права вбивати людей через їхню національність. Просвітлення дітей, щоб вони про це знали. Щоб вони про це знали і знали взагалі, що пам'ятати. Уроки наші полягають в тому, що треба і далі переосмислювати феномен нацизму. Сучасні рівненські вулиці зберігають спогади про минулі часи свого розквіту. 100 років тому тут жили відомі родини Гофмана і Гайзенберга, працював приватний рентген-кабінет і перша міська аптека. Неподалік знаходилися єврейська гімназія Тарбут, а також єдиний у Рівному театр та кінотеатр, який утримувала сім'я меценатів Зафранів. Що цікаво, що вони свою залу використовували як кінотеатр, як театр, віддавали під вистави всім товариствам. Там були вистави, ставили свої і українці, і поляки, і єврейські. Я дослідила, що з 1561 року вже є згадка про євреїв. Написано там «рівненські євреї». Коли ми можемо сказати про те, що хтось рівнянин? Коли він принаймні народився в Рівне. Тобто це значить, що 1561 рік, нехай це буде 1520 рік, там 1530 рік. Це вже значить, що ця людина народилася в Рівне. Питання в тому, що євреям в 1800-х роках не давали можливість працювати на землі. Пізніше це змінилося, але в ті роки не було такої можливості, і тому переважно єврейське населення зосереджувалося в містах. Євреї тут складали щонайменше 60% населення, інколи і трошки більше. І сьогодні важко уявити собі місто Рівного, наприклад, кінця 30-х років, де домінуючою мовою була мова їдиш на вулицях, де функціонувало біля 30 синагог і так званих молитовних будинків, де звучав іврит. В Рівному не було великих підприємств, було кілька так званих фабрик, але за великим рахунком це були великі ремісничі цехи. Євреї, як, скажу так, нація міста, вони визначали, хто тут економічно домінував. Торгівля дала поштовх і з'являється досить багато єврейських заможних родин.
з'являється інтелігенція єврейська, і задіяні в медицині. Це, якщо говорити про стоматологів, то є дані, скажімо, рівненських стоматологів, з 13 були євреями. Вони були власниками фотосалонів, потім літографії і друкарень. Існує дуже потужний стереотип про те, що євреї завжди багаті. Я згадую митрополита Шептицького, який мало не щороку на єврейську Пасху передавав єврейській общині досить значні кошти для того, щоб закупили біднякам борошно і зробили так звану мацу. Аналогічно і в Рівному. Тут були багаті люди, але більшість євреїв – це сучасною мовою пересічні мешканці, які думали, як прогодувати дітей, як задовольнити свої потреби. Осінній ранок у Рівному. Хтось поспішає на роботу, хтось присів біля озера відпочити. Неподалік мама вийшла на прогулянку з дитиною. Для вас, як і для мене, абсолютно типова картина. Складно уявити, що 80 років тому все було інакше. Євреям Рівного окупаційна влада заборонила вільно пересуватися, купувати і торгувати без дозволу, одружуватися з людьми інших національностей. І ці обмеження стали першим кроком до фізичного знищення майже цілого міста. До війни є сталі цифри, скільки проживало населення у Рівному. Дані беруться на 1 січня 1941 року, 40 тисяч населення. Єврейське населення переважало. Дослідники враховують від 60 до 70. Чому навіть і до 70%? А тому, що згадаємо, що початок війни, ще треба врахувати, що коли почалася окупація Польщі, звідти, з тієї території, на схід просувались біженці. І серед біженців якраз було більше євреїв. Тодішня громадська політична преса розповідала передусім про переслідування євреїв у Німеччині і про переслідування євреїв у тих країнах, які Третій Рейх встиг захопити чи захопили його союзники. Але про те, що буде геноцид, що будуть масові убивства, ніхто не уявляв. Радянська влада і радянська преса ніколи не говорила про те, що насувається небезпека такого масштабу. Ванзейська конференція, де ухвалено рішення про так зване остаточне вирішення єврейського питання, це 42-й рік. В 41-му найбільш прозорливі, найбільш кмітливі зрозуміли, що треба тікати. Їх були, образно кажучи, одиниці, що це було не більше 2-3% євреїв Рівного, хто зрозумів, що небезпека не бачена і єдиний порятунок – це втеча. Був такий стереотип, що німці вже були тут під час Першої світової війни, і це була по-іншому було ставлення, і багато євреїв думали, що це ті самі німці, які були під час Першої світової війни, тобто освічені, інтелігентні і з високим рівнем культури, тому вони їм не зашкодять. Мусимо пам'ятати, що це був 41-й рік, це був бліцкріг. Переможна хода німецької армії, і, відповідно, гітлерівці почали реалізовувати план Ост. Ви, мабуть, пам'ятаєте, так? Зелена атака Розенберга і план Ост. Просто винищення населення України, Білорусі, частково Росії. Для того, щоб звільнити Lebensraum, життєве пространство, життєвий простір для кого? Для юберменшів. Блискавичне втілення ідей Третього Рейху та перетворення Рівного на центр Рейхскомісаріату «Україна». Для забезпечення порядків нацисти утворили адміністративний орган – Юденрат. До нього примусово набрали чоловіків-євреїв, які збирали з людей контрибуцію і видавали фашистам непокірних. Система дискримінації стосувалася всього населення на окупованих територіях, але найбільш жорсткі обмежуючі механізми були справді застосовані до євреїв. Це і регламентація, коли вони можуть з'являтися на вулицях, це години
коли вони можуть щось придбати на ринку. Це примус носити ідентифікаційні знаки на верхньому одязі. Спочатку це була зірка Давида жовтого кольору, потім це було поло жовтого кольору. Був проведений перепис єврейського населення із зазначенням дат народження, професії людей. Були механізми визначення тих, кого можна було використовувати в інтересах Третього рейху. Я маю на увазі людей, які мають ремісничі або робітничі професії. Такі євреї отримали від окупаційної влади ремісничі посвідки і бодай якусь гарантію захисту. Дуже швидко люди збагнули, що папірець може врятувати від свавілля окупантів і платили за нього дуже дорого. Та влітку 41-го почалися перші розправи. Важко було, і були і пограбування, і вбивства, були розстріли. 300-100 чоловіків в основному збирали, вивозили і розстрілювали. Вважалося, що при Радянському Союзі теж було не солодко. Якось пережили, і люди сподівалися, що якось воно буде, якось вони зможуть це пережити також. Бабуся розповідала, що в неї була подружка, яка жила в сусідньому дворі, родина євреїв це була. І коли було організовано Рівненське гетто, то її забрали в це гетто, всю родину і подружку. Один раз вона, навіть моя бабуся, відвідала їх, але потім гетто закрили, було страшно, і більше вона її ніколи не бачила, знає тільки, що потім їх розстріляли. Є давня дискусія між західними істориками стосовно цієї проблеми покірності. Жертви геноцидів в 99 випадках із 100 не чинять опору взагалі. Тому що спрацьовують механізми оцепеніння, тому що ті, хто вбивають, мають дуже чіткі механізми, як позбавити жертв своїх еліт, тих, хто здатен мобілізувати так званих своїх на опір. Похмурого ранку 5 листопада 41-го року на вулицях Рівного з'явилися оголошення сухого та дуже конкретного змісту. Наказ стосувався єврейського населення. Третій рейх застосовував колосальні механізми одурманення населення. У оголошеннях, які були розвішені в місті, була інформація про те, що євреї мусять зібратися в конкретну годину конкретної днини, що вони мають взяти з собою документи, речі і харчі на 3 дні. І ось ця думка про харчі на 3 дні, вона дала можливість всім уявляти, що йдеться про примусове переселення. В жовтні місяці було видано десь 3000, по-моєму, посвідчень для спеціалістів, які потрібні були ні. І ці посвідчення в Юденраті видавали, між іншим, багаті євреї, хто міг, викупили їх за гроші. Бідні спеціалісти, може, і не було. По цьому посвідченню можна було залишатись члену сім'ї і 2 дітей, не більше. Отож, 3-я дитина в сім'ї та інші родичі, які не мають робітничих посвідчень, 6 листопада мали обов'язково прийти на Костельну площу на Грабнику з особистими документами, харчами і речами вагою не більше 8 кілограмів. Решті містян єврейської національності під загрозою смерті заборонили цього дня виходити на вулиці. Площа ця – це район сучасної школи 10-ї і ще одна була площа, яка сьогодні забудована. Зі свідчень Христини Новаковської, єврейське ім'я Лія Боткер. Вона єдиною з 18 членів родини вціліла. Нікого на вулицях, окрім євреїв, не було. Йшли чоловіки з вузлами на плечах. Йшли жінки, несучи на руках дітей. Йшли старі, здорові, вели попід руки хворих. На початку першої вся площа була вщерть заповнена людьми.
На підвищення піднявся німець і оголосив у гучномовець, що усі принесені з собою речі потрібно лишити на площі. За півгодини виросло кілька пагорбів з речей. Після цього 2 дорогами нас повели у Сосонки. Чому Сосонки? Тому що це був лісочок. І, до речі, в тому лісочку до війни відпочивали люди. Є гіпотеза про те, що в дні розстрілів маємо 2 варіанти: 6-7 листопада 41-го і другий варіант 7-8 листопада 41-го року минулого століття. Це прив'язка до так званої жовтневої революції, що ця дата теж не є випадковою. У Сосонках ми зрозуміли, що прийшли на смерть. Рів довжиною метрів 100. Довга автоматна черга, і люди, як скошені, падають до ями. Одних шикували вздовж ями обличчям до ями, і німець почергово стріляв кожному у потилицю. Інших ставили перед ямою на коліна. Маленьких дітей живцем скидали до ям або підкидали вгору і стріляли на льоту. Остаточне вирішення єврейського питання у Рівному готували спеціальні оперативні групи СС. Професійні убивці діяли відповідно до прописаного регламенту розстрілів, починаючи від форми й глибини ями до цинічних пояснень тим, кого вели на страту. Є відомості, що слідчою бригадою на окраїні села Сосенки була виявлена могила довжиною 100 метрів і шириною 5 метрів, в якій було виявлено 17,5 тисяч трупів жінок, чоловіків і дітей з вогнепальними пораненнями в різних частинах тіла. Коли переглядаєш ці документи, насправді дуже страшно. Дуже страшно. Деталі в свідченнях просто дикі. Уявіть собі, в кілька шарів лежать тіла. І цей патологоанатом написав, каже, в деяких тіл кульові поранення не привели до смерті. Їх, вибачте, закопали живцем. Дівчинка, яка написала ці свідчення, ось вже після закінчення війни, вона сама пише, я, коли було темно, виповзла з могили і проповзла між поліцаями, які оточували місце розстрілів. Свідчення в тому, що там стояли столи з горілкою, з бутербродом. І ці кати, інакше не назвеш, між розстрілом підходили, випивали собі горілочку, так і написано в свідченні. Випивали собі горілочки, закусували, написано, бутербродом з ковбасою. Коли цей ров був вже заповнений, а людей ще привозили і привозили, і тоді почали робити могили в усіх заглибленнях, які там існували. Тобто це воронки від бомб, це якісь овраги. Людей було набагато більше, чим їх фізично можна було знищити. І тому частина людей оцепили цей масив Сосонки, і частина людей, вони залишилися там стояти і чекати до ранку, тому що вночі вже ніхто не розстрілював. Дуже багато дітей, вони так от там і замерзли, і їх потім зранку вже вирубували з того льоду, і потім їх ховали. Серед приречених були цілі родини, відомі рівненські лікарі, юристи, музиканти, успішні підприємці. Спогади про них залишила Хая Мусман у книзі «Місто моє розстріляне». Вона одна з тих, кому вдалося евакуюватись незадовго до окупації. Ми поважали нашого вчителя історії Крулика. Він не говорив з нами про політику, але навчив нас думати. Незадовго до війни Крулик одружився, і у нього народилася донька. Дружина його померла за декілька місяців після пологів. Після війни я дізналась, що Крулик з дочкою прийняли отруту. Сам підніс до губ своєї маленької дочки склянку з отрутою. Вони пішли з життя, не бажаючи загинути від німецької кулі.
Чи бачили ви ось цей камінь спотикання у центрі сучасного Рівного? На ньому імена Якуба та Рахелі Круликів, жертв Голокосту, що знайшли порятунок у смерті. Німці були дуже винахідливі, як розстрілювати. Одних підводили до ями, там, кажуть, були бревна положені, як мостики. По 10 чоловік виводили на ці мостики і одною чергою стріляли, люди падали в яму, живий, не живий там. От. Кажуть, що земля ворушилась довго. Найчастіше рятувалися ті, хто був поранений і опинився відносно високо, та не опинився в нижніх шарах тих, хто був розстріляний, хто міг вибратися з-під тіл. Другий варіант – це ті одиниці, які справді примудрялися втікти, і в окремих випадках треба було, щоб поліцейський просто відвернувся і зробив вигляд, що він не бачить. Євреї, яких нацисти залишили у місті за робітничими посвідченнями, прожили у Рівненському гетто до липня 42-го. Потім на них також чекала страта. Загально прийнято, 17,5 тисяч загинуло євреїв в Сосанках, і 5 тисяч тих же рівненських євреїв було розстріляно під Костополем в лісі, але вже це в липні 42-го року. 5 тисяч – це ті, хто не загинув в Сосанках, а були за розпорядження окупаційної гітлерівської влади зведені в район, де проживали євреї ще і до війни. Коли ці люди, які мали посвідчення на роботи певні, ну, чорні скоріше роботи, або ж лікарі, коли їх використали і вони вже не були потрібні, їх звезли, навіть звели до залізничної станції, спакували в товарняки і вивезли недалеко, під Костопіль. І там в лісі розстріляли. Від середини вересня 41-го року євреї Рівного змушені були носити на одязі специфічні нашивки. Жовте коло на грудях біля серця і таке саме на спині. Фактично це були мішені, щоб кулями наздогнати людину при спробі втечі. Фашисти прицільно виділяли євреїв з-поміж інших жителів міста. Інакше діяла радянська ідеологія. На перших плитах меморіалу ані згадки про етнічну приналежність загиблих. Їх ніби розчинили у сухих бюрократичних фразах. Живучи у незалежній Україні, ми можемо вільніше говорити про нашу національну ідентичність, про Голокост і про те, що будь-який геноцид завжди починається із поділу суспільства на правильних і неправильних. Коли ми починаємо приміняти до якихось певних груп людей якісь закони, як колись Сталін чи Гітлер примінив, що ти не можеш жити через те, що ти і так далі, то тоді ми опиняємося на дуже такій межі, яка небезпечна. Людей звинуватили і вбили тільки за те, що вони були євреї. Територія навколо Сосанок, вона була віддана поліції, саме тому, що там відбувалися постійно, зносився або руйнувався пам'ятник, або перший час вона була взагалі заборонена, туди взагалі було приходити. Там було обнесено колючим дротом і була заборона. Я читала свідчення про те, що так, там відбувалося мародерство. Буквально через декілька днів після того, як німці розстріляли і зарівняли, вже копали. Так, вже копали, вже щось шукали. Вони викопали там цілий тунель. Шукають коронки, думають, може. Німці були педанти, вони вибивали ще живих людей. Скромна гранітна плита на місці розстрілу у Сосонках з'явилась одразу після звільнення Рівного у 44-му. Через рік її таки увиразнили зіркою Давида, щоб вказати на етнічну приналежність страчених. Але меморіал скорботи і пам'яті з'явився лише всередині 80-х.
Місто Рівне дуже довго не пам'ятало про події в Сосенках. Коли я приїхав в це місто, це давненько, більше 20 років, на в'їзді в Сосенки був надпис дивними літерами, це були літери їдиш, які давно зникли, і якщо людина не знає, де знаходяться Сосенки, вона їх просто не знайде і не побачить, тому що при в'їзді на цей меморіал ніякого напису немає. Це такий був біль. Навіть мені розповідали, що самі близькі, хто вижили, не хотіли розповідати своїм дітям. Наступні покоління зараз цікавляться. Дуже часто приїжджають до нас німці. Німці приїжджають громади для того, щоб просити пробачення. Коли ми говоримо якби з дітьми в першу чергу про трагедію Голокосту, ми не говоримо про трагедію однобоко. Ми не показуємо лише жахіття. В цьому аспекті ми говоримо і про героїзм. Ми говоримо про цінність життя. Ми говоримо про толерантність. Уроки наші полягають в тому, що треба і далі переосмислювати феномен нацизму, і далі замислюватися над тим, чому значна частина німців повірила Гітлеру, чому він сподівався на те, що йому вдасться переформатувати світ, і мова не тільки про євреїв, був і геноцид ромів. Ми згадували про задуми масштабних злочинів стосовно слов'ян. Я думаю, що пересмислювати треба ще не одне десятиліття, а може й завжди. За єврейською традицією загиблих не вшановують квітами, натомість приносять на могилу каміння. Це символ того, що пам'ять вічна, нетлінна і не має терміну давності. Пам'ять про дорогу смерті може об'єднувати і застерігати від повторення Голокосту.